Слухай, ти дивись, я тобі зараз зараз потонеш в компліментах. Чому? Тому що тобі кажу, що ти дивись, от там у Вакарчука ішов Сергій Притула. Да, я, до речі, і він говорив, і він та на здоров'я ти за голос. Через Притулу, напевно. Ну, я там сказав таку смішну фразу, мені здалося, що це прикольно. Якщо прийде Притула, а він був 20-й, то я стану вести відбір на Євробачення. Ну, я типу думав, що я так змотивую. Дивись, там він просто говорив речі, які притомніші за ті речі, які говорив Вакарчук. Притула є міський, вибач. Ну, так, а хіба це секрет, що Притула один з найкращих українських шоуменів, у нього є мізки, він вміє думати по ходу, що батюшки нетривіально, як виявилось, не тільки звуком. Правильно, є він же ж пішов кандидувати, але хитро це зробив. Сказав, що я буду там от 20-й, хоча всі говорили, слухайте, заберіть Вакарчука, він з'являється на ток-шоу, все, це просідання рейтингів, тому що рейтинги були досить високі в «Голосі», там близько 12%. І виходив Притула на сцену на милицях, як не дивно, в день народження нозі поламав. Виходив і всі казали, от мій депутат можливо. Або ти теж говориш абсолютно притомні речі, які зумовлені. Ну, по-перше, я тобі хочу сказати, що я критично до себе відношусь у всіх відношеннях. Я вважаю, що це теж нормально. Гарна людина, не професія. Да, нормально, я був би чесним кандидатом, якби я не був, клянусь, таких би ще не було. Питання не в цьому. Він краще говорить, ніж я, Притула. Він молодший, давайте на нього поставимо. Я не проти. Я, до речі, коли голосував за «Голос», я їм сказав, ребята, якщо Вакарчук вас заведе, то хай відійде. Взагалі, він вже так і говорить, якщо ти не знаєш. Так він у Раді сказав... Я думаю, що вони боялись говорити, і це була його... Нещодавно було інтерв'ю, тому виданню, якому ти давав. «Українська правда», да. Так, і там, де Вакарчук говорить на питання конкретно, де ваше лідерство? Я всіх запитую, хто з «Голосу», а де Вакарчук? Що він поїхав в Каліфорнію, щоб що? Знову в Стенфорд? Чи куди там? Він зараз поїхав в Каліфорнію? Ну, от їздив нещодавно, так. Ну, до Фукуями. Фукуяму ж привіз, мені здається. Щоб що? Дивись, значить, вони не хотіли... Тобто містер Очевидність привіз містера Очевидність. Вони не хотіли це вербалізувати для того, щоб не відсахнулися від «Голосу» виборці, які все-таки їх трошки провели. Відповідає, каже, моя місія була завести нормальних, там, притомних людей в Раду. Все, молодець, хай йде, хай замість нього йде наступний. Він уже ж був раз. Ти розумієш, що двічі рушниці не Ти стріляли. розумієш, але він є лідером громадських думок. Він є реальною людиною, на яку після Революції Гідності одна з політичних течій хотіла поставити, просили у мене вийти на нього. Він мені категорично по телефону сказав, я не буду цим займатися. Но зараз в нього також терпець увірвався. От ти мені кажеш, типа, чого ти не йдеш? Може, мене теж через рік увірветься терпець, і я розумію, що я трошки вище рівня жартів кварталу. Скажу тобі оціночне судження, ясна річ, що слід розуміти, що кожного разу, коли він записував якесь звернення, відеозвернення, люди чекали конкретики, і вони її не чули. В тому то річ. І якраз тут і не плутай стадіон, і не стадіон так стадіон, а не плутай стадіон, виступ гурту з талановитими піснями і лідер громадської думки. Яку громадську думку висловлював? Причому дуже конкретно. Ну, я тобі скажу, ту, що ти зараз кажеш, ідею про те, що нема, тобто, він один з небагатьох лідерів громадської думки, такої конкретно проукраїнської, без питань, да? Хоча, кажуть, виступав там в ту ніч десь в Майамі, в ту ніч... Перед москалями. Да. Значить, а хто в Майамі? Там і українці, до речі, теж до біса. Значить, російськомовних, то немає значення взагалі. Но там замовник був російський, да, і Білан Діма був. То немає значення. Має значення, що... Яка дрібничка. Ні,